Все честные отцы, инокини и иноки, дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю вас с великим святом Різдва Христова. Велика подія, яка накладає свій відбиток на всю історію людства, согласно Біблії, як на ту історію, яка була до Христа, так і історію з Рождества Христового, того століття, того літочислення, яке ми святкуємо, уже 21 століття, і так воно буде мати значення і до самого кінця. Цей світ прийшов Бог. Прийшов для того, щоб нас, людей, звільнити від гніту гріха і смерті. Для того, щоб зробити нас синами Божими по благодаті. Він, єдинородний Син Божий, став чоловіком, щоб в своїй людській природі вилікувати ту неміч, той недостаток, який війшов в нашу людську природу з гріхом Адама. Народження Христа – це подія і історична, і в той же час це подія, яка має значення вічне. Тому що вона Богом предсказана з самого початку. І вже Адам і Єва мали надію після того, як знали і знав їх Бог із рая, мали надію на те, що наступить час, коли прийде той, хто звільнить їх від власті диявола і смерті. Прийде той на землю, хто зітре голову змія. І от прийшов час, і пещера Віфлеємська стала небом на землі. Син Божий став сином чоловічим. І проживши на землі 33 роки, за всіх нас, за кожного із нас, приніс себе в жертву на кресті, щоб своєю кров'ю іскупити нас від гріха. Зараз від нас залежить. Станемо ми наслідниками всього того, що дає нам Бог, або історія благодатна буде йти своїм путем, а ми кожен своїм. Це залежить від нас, як ми будемо жити. Спасіння наших душ – це є співробітництво з Богом. Бог всесильний, але навіть Він не може спасти нас без нас. Тому я хотів би побажати всім вам, дорогі мої, що Господь Спаситель наш Ісус Христос, який прийшов на землю для нас, якого ми вітаємо в ці дні, в особливості у нас це традиція з колядками прославляти родившогося Бога младенця Христа, щоб ми не забували, що не лише колядки, але й наше життя повинно відповідати тому, що чому вчить нас Христос. І сьогодні, особливо в Призв'яну ніч, церква буде молитися, щоб Бог, народившися
Вифлеемській пещері приніс і нам, на нашу землю, той мир, який звістили пастухам ангели. Мир, який є радістю і для небесних сил, які проспівали пісню «Слава Вышніх Богу і на землі мир», і є дуже очікуваним і потрібним нам. І цей мир буде дійсно Божий, якщо ми будемо старатися жити в мирі один з одним, починаючи з самих близьких і поширюючи цей мир і цю любов на тих людей, з якими Господь зводить нас в нашому житті. І тоді Бог буде з нами, і Його благодать, яку Він приніс на землю, буде спутником і в нашому житті, щоб і ми стали наслідниками і членами того царства, яке Він приніс нам, людям. Христос рождається!